Добрий вечір. Факти вітають вас на каналі СІТВ. Залізничне сполучення з окупованою частиною Донбасу намагалися розблокувати силою. О півдні на залізничній станції Кривий Торець на учасників товарної блокади напали до півсотні чоловіків. Усі вони були добре підготовлені. В сутичці один із захисників редуту був поранений. Наразі чоловік госпіталізований. Загрози його життю немає. Міліція затримала 37 учасників конфлікту, які вчинили напад на блокадників. Учасники акції кажуть, що це була провокація. Наразі правоохоронці встановлюють особи нападників. Блокада триває, ставки ростуть, провокацій більшає. Опівдні на залізничній станції Кривий Торець на учасників товарної блокади напали до півсотні невідомих чоловіків. В результаті сутички травмовано 3 активістів. Один з ножовим пораненням, один із черепно-мозковою травмою та ще один із переломом ноги. Це дані самих блокувальників. Поліція оперативно виїхала на виклик. На місці були задержані порядка 37 людей різного віку, від 20 і до 40. Зараз правоохоронці намагаються встановити особи нападників. Тим часом керівники найбільших металургійних підприємств України просять уряд розблокувати перевезення вантажів на окуповані території і звідти. Адже через блокаду галузь фактично опинилася на грані зупинки і щодня зазнає колосальних збитків, які вимірюють сотнями мільйонів гривень. За час початку блокади комбінат «Азовсталь» потеряв 3 мільйони 600 тисяч доларів на удорожание сырья. Я понимаю, что люди, которые сегодня сидят на рельсах, воспринимают уголь просто как уголь, как таковой. А для того, чтобы произвести чугун и сталь, нам нужно сделать кокс с определенными механическими свойствами. У меня работает 4000 человек, из них 1000 я с 1 марта вывожу в простой. Почему? Потому что, у мене пол заводу працює, вторая половина – ні. Через блокаду Донбасу бюджет недоотримує майже 2 мільярди гривень податків. Якщо це затягнеться, держава втратить передові позиції на світовому ринку металургії. В уряді заявляють, від енергетичної блокади насамперед постраждають пересічні українці. У деяких регіонах може зупинитися постачання тепла та світла, адже запаси вугілля там критичні. Крім того, прем'єр припускає, через блокаду в Україні підскочить курс іноземної валюти, зупиниться зростання економіки, а уряд буде змушений скорочувати соціальні виплати. Тож прем'єр Володимир Гройсман каже, дії блокувальників – загроза національній безпеці і закликає активістів прийти на металургійні підприємства та пояснити їхнім працівникам мотиви своїх дій. Мене дивує позиція деяких політичних представників, які абсолютно не пояснюючи реальний стан справ, які буде мати наслідки блокада, сьогодні намагаються якимось чином підігравати росіянам. А щоб не допустити контрабанди, Гройсман пропонує встановити громадський контроль за переміщенням товарів через лінію розмежування. Натомість очільник МВС Арсен Аваков просить керівників антитерористичного центру дозволити розгін учасників блокади. Каже, терпець урвався, бо це політична акція на крові наших захисників. Я тут напряму обращаюсь к уважаемому меру Львова, господину Садовому, главе фракции самопомощи Березюку. Вы несете эту ответственность. Вы принимали эти решения, вы развернули кампанию в 20-градусные морозы. Ви почали цю авантюру. Акція блокади окупованих територій Донбасу розпочалася 25 січня. Активісти перекрили залізницю Луганськ-Лисичанськ-Попасна, а також станцію Світланове. Із закликами про припинення торгівлі з незаконними збройними формуваннями. Хоча влада запевняє, торгує лише з тими, хто зареєстрований в Україні і платить податки до держбюджету. Петро Кузик, Олександр Кулаков, «Факти», ICTV. Тим часом у зоні проведення антитерористичної операції сьогодні загинули 2 українських бійців, один поранений. Загалом за добу моніторингова місія ОБСЄ зафіксувала 400 вибухів тільки в Донецькій області. На Маріупольському напрямку ворог відкривав вогонь зі стрілецької зброї та мінометів. У Талаківці та Водяному активними були снайпери. Поблизу Широкиного наші позиції окупанти обстріляли з танка і важкої артилерії. На Донецькому напрямку епіцентром бойових дій залишається Авдіївка. Бойовики вели тут вогонь майже 12 годин. Тим часом Росія знову направила своїм найманцям в нове підкріплення. 25 вантажівок перетнули український кордон, порушивши всі норми міжнародного та національного законодавства. Наш кореспондент Юлія Кирієнко сьогодні працювала у селищі Піски, що колись було заможним передмістям Донецька. Нині ж терористи майже знищили його. Ось так
нещадно бойовики знищили церкву у селищі Піски. По храму випустили з десяток снарядів і розтрощили його вщент. Однак на тому не спинились. Все нові і нові дірки рахуємо разом із військовими у будівлях. Пострілом з танку бойовики знищили не лише церкву, а влучили у колись житловий будинок. Ось ця дірка нова. Та зрозуміти, де тут свіжі влучання, майже неможливо, оскільки за 3 роки війни селище Піски просто стерли з лиця землі. Так гаряче у десантників, які боронять рубежі у селищі вже 3 доби поспіль. Це відео підтверджує, використовувати заборонену Мінськими угодами зброю бойовики не гребують і вдень. Тож армієць із позивним «Художник» пильно оглядає той напрямок, звідки зазвичай виїжджає ворожий танк. На дальню дистанцію слышно, що він там з 3 часов починає запускатися. І слышно, що роблять маневри, міняється звук і займається позицію і стріляє. Потім, опять же, слышно маневри і вже. Але так триватиме недовго, впевнений Стас. На його рахунку вже 1 підбита ворожа бронемашина піхоти. Хлопець її знищив єдиним пострілом. Піхота бойовиків тоді кілька годин атакувала позиції десантників. Тож Стас вогнем у відповідь на відстані у 2,5 кілометри поцілив у машину і влучив у її боєкомплект. Коли попав, було видно попадання, взрив був, іскри полетіли з неї. Спочатку сильно диміло, потім загорілося і взорвалося. Цим Стас і закінчив тривалий бій. У свої 24 хлопець уже досвідчений воїн. За плечима оборонного Луганського аеропорту – один із флангів Авдіївського фронту. Тепер за розтрощену ворожу БМП на його підрозділ чекає нагорода. Однак про грошові виплати не думає. Все виглядає ворожий танк, який нищить позиції його побратимів. Я б сам сюди не йшов за гроші і іншим не радив би гнатися за матеріальними цінностями. Людина, яка йде сюди за гроші, то вона в першу чергу буде думати про себе і як врятувати свою шкуру, а не захистити свого товариша або друга в бою. 3 дні після цього було у Пісках тихо, кажуть побратими Стаса. Та помста за втрачену бронемашину не забарилась. Ворог почав рясно сипати мінами, але виснажився швидко. Сьогоднішня ніч була відносно тихою. Прилітали міни 82-ки. І стрілкотня теж в нашу сторону була. Крупнокаліберні кулемети. І більше нічого такого особливого не було. Це як стандартна ніч. Юлія Кирієнко, Роман Щербаков, Ігор Прокопчук. Факти. ICTV. Народний депутат Надія Савченко розповіла, як знову пробралася до Донецька і запропонувала бойовиків називати не терористами, а колаборантами. За її словами, на непідконтрольну територію вона потрапила стежками, якими возять контрабанду. Але наголосила, що не переходила лінію розмежування з Володимиром Рубаном, якому СБУ заборонила перетинати лінію розмежування. У так званій ДНР її, каже, не охороняли, а конвоювали. Колишня бранка начебто хотіла перевірити умови, в яких утримують українських полонених. При цьому Надія визнає, що до Донецька вона приїхала за згодою Москви. За словами нардепа, вона намагалася співпрацювати з СБУ щодо обміну полоненими, однак не вийшло. Нині ж Надію вже запросили на допит в Службу безпеки. Я не зробила і не скоїла жодного злочину. Окупований Донбас – це територія України. І туди переходять кожного дня до 6, а то й більше 1000 людей туди і назад. І вони не скоюють ніякого злочину. Рух автотранспорту та тролейбусів через Шулявський міст столиці відновлений. Водночас рух вантажівок через шляхопровід буде заборонений взагалі. Через обвал мосту своїх посад позбулися 2 столичних чиновників. Найближчим часом експерти перевірять технічний стан усіх інших шляхопроводів та мостів. Реконструкцію Шулявського мосту і розв'язки в районі станції метро Шулявська планують провести до 2019 року. Цим кадрам щонайменше 10 років. Шулявський шляхопровід – один із найбільших транспортних вузлів столиці, вже давно у жалюгідному стані. Його розбивали вантажівки і надто інтенсивний рух. Тричі значної шкоди завдавали сильні пожежі. Найбільший вогонь спалахнув 2007-го. Під мостом вщент вигорів ринок секонд-хенду. Тоді навіть про всяк випадок поставили додаткові опори. Після кожної надзвичайної ситуації міська влада обіцяла взятися за капітальну реконструкцію. 2013-го навіть розробили проект, але грошей весь час бракувало. І ось результат. 16 метрів конструкцій обвалилися. –
Дивом обійшлося без жертв. Бетонні уламки тротуарної консолі пошкодили тільки одну автівку, яка стояла внизу. Задля безпеки рух спочатку зупинили, а водіїв попросили їхати в об'їзд. Через ремонтні роботи Шулявський міст перетворився на пішохідну зону. Тим часом проспект Перемоги ледь животіє, а на годиннику вже давно 11 ранку. Зруйнована розв'язка паралізувала столицю, оскільки через перехід іде одна з найголовніших трас Києва. Оце ви розставляєте ці фішки. Для чого? Щоб такі люди, як ви, туди не заходили. На місце інциденту одразу приїхав столичний голова Віталій Кличко. Зранку він знову на Шулявці. Каже, експерти аналізували руйнування усю ніч і вирішили, що міст безпечний. Громадський транспорт витримає. Однак великогабаритний сюди вже не пускатимуть. Для цього всю ніч шляхопровід тестували самоскидами з піском. За недбальство мер звільнив свого заступника з питань інфраструктури Ілюса Гайдака та проситиме президента звільнити голову Солом'янського району Максима Шкуро, який відповідальний за стан Шулявського переходу. І вже цього року Кличко обіцяє почати реконструкцію мосту, а за 2 роки завершити і усю розв'язку. Ми будемо мати вже експертну оцінку. На протязі 1,5-2 років буде зроблено реконструкція – це розв'язки, яка включає в себе розв'язку і виїзди з Теліги, проспекту Перемоги, яка буде відповідати сучасним нормам. Найоптимальніший варіант – ось така трирівнева транспортна розв'язка. Вона зможе пропускати до 20 тисяч авто за годину. Це майже вдвічі більше, ніж зараз. Крім того, пішоходи, велосипедисти і транспорт пересуватимуться на різних рівнях. Нинішня естакада давно небезпечна, кажуть фахівці. Несущая способность пролетных строений утеряна, поэтому ее подгрузили металлическими конструкциями. І от 12 років вона стоїть, чекає капітально ремонтувати, там вже нічого, там треба реконструювати. Нині у столиці понад 200 мостів через Дніпро та шляхопроводів. Багато з них не бачили капітальних ремонтів із дня створення. Наступним може бути міст на Нивках. Він теж розвалюється на очах, при тому, що одразу під мостом – автостоянка. У мерії обіцяють, Шулявський перехід тепер перевірятимуть щодоби, а також проведуть інспекцію решти переправ столиці. Оксана Михайлова, Олег Корнієнко та Оксана Коваленко. Факти ICTV. Відзавтра в Україні вкотре здорожчає електроенергія для населення. Це вже 5-те і наразі останнє підвищення тарифів із анонсованих Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Таке рішення регулятор ухвалив ще 2 роки тому. Отже, тариф для тих, хто споживає до 100 кВт на місяць, зросте до 90 копійок. Для другого і третього блоку, які спалюють понад 100 кВт, вартість становитиме 1 гривню 68 копійок з урахуванням ПДВ. Для багатодітних сімей та дитячих будинків сімейного типу, незалежно від обсягів споживання електроенергії, тариф залишиться на рівні 90 копійок за кіловат-годину. Таким чином, за 2 роки вартість електроенергії для населення зросла у 3,5 рази. Коли чекати наступного подорожчання, враховуючи ситуацію з антрацитним вугіллям в Україні, керівник держрегулятора сказати не береться. Звернулося Міністерство енергетики та вугілля. Про структуру тарифів, про ключові показники якості, порівняння обсягів споживання. Запитання, більше чи інформації тільки на сайті. Зараз мушу готуватись до іншої наради. Дякую. Чи буде підвищуватися тариф? На всі питання має відповідь молодий голова невеличкого села в Черкаській області. За 1,5 року він встиг полагодити дороги в селі, дахи, облаштувати місцевий клуб і підключити Wi-Fi. Фінансує всі нововведення як з бюджету села, так і з бюджету області. Але при цьому в селі не хочуть децентралізації. Чому, дізнавалися наші кореспонденти. У селі Подільське завершують встановлення вуличного освітлення. Контролює процес, хоч і на лікарняному, 23-річний сільський голова Артем Кухаренко. Люди його нововведенням не натішаться. Я сама ходжу, в мене мама там живе, і зачастую то страшно було і лячно. І діти повертаються пізно, навіть із того тренування. То хвилювалися, але вже коли освітлення, то й самому, знаєте, романтично прийти чоловіком. За рік і 4 місяці на посаді молодий аграрій встиг поремонтувати дороги та дахи, облаштувати місцевий клуб, прокласти в селі Wi-Fi. Дуже багато роботи було зроблено. Ну не особисто мною, а іменно командними діями. Депутатів сільських рад, взагалі людей. Бо то, що ну, все, що робимо, робимо як те, що треба. Бачиш, що дорога погана, значить робимо дорогу. Освітлення немає, робимо освітлення. Доброго дня, діти. Доброго дня. Сідайте, будь ласка.
У школі, де й вчився Артем, тепер новенькі парти. А ще торік замінили вікна у класах і прикрили спортзал. У садочок закупили нові ліжка, столи і пральну машину. А це наступний проект молодого керівника. Стіни наскільки міцні, що їх навіть і пробували розібрати, але їм не вдавалося. Старий гуртожиток колишнього радгоспу перепланують під квартири. Житло виділятимуть молодим сім'ям, переселенцям та учасникам АТО. Люди самі прибрали будівлю. На реконструкцію ж проситимуть фінансування в області. Бо хоч бюджет села майже подвоївся, грошей все одно не вистачає. Глобальні речі, такі криша, ми ніколи самі не потягнемо. Але хочемо, щоб ми стали хазяїнами своєї житті, самі за свої кошти могли. Та створювати об'єднану територіальну громаду у селі не поспішають. Бояться, що помилки при децентралізації зроблять їх біднішими. На жаль, три ключові речі, які мали бути у децентралізації, це владу на місцях, ресурси на місцях і гроші на місцях, в даному випадку не реалізувалися. Як наслідок, із 366 новостворених громад, більше 60% сьогодні економічно не здатні вести самозабезпечене життя. Та все ж голова Подільська впевнений, навіть якщо їхнє село об'єднають у громаду адміністративно, за рік-другий вони все одно стануть найкращими. Ірина Цимбал, Володимир Варфоломєєв, Сергій Дністрян. Факти ICTV. Сьогодні другий день робочого візиту в Японію голови Верховної Ради. Андрій Парубій відвідав японський парламент в середмісті Токіо. Безлюдний та доволі строгий урядовий квартал японської столиці прикрашає перший цієї весни цвіт сакури і дитячі голоси. Шкільні екскурсії до національного парламенту тут відбуваються постійно. Андрія Парубія приймав голова Комітету закордонних справ та оборони палат радників Уто Такаші, який підтвердив високий інтерес до України. Український спікер натомість подякував за послідовність позиції Японії у питанні антиросійських санкцій і за підтримку Токіо, яку Київ постійно відчуває у цей важкий для нас час. Водночас він визнав, що японці чекають від України рішучої боротьби з корупцією та реальної судової реформи, аби інвестор почувався захищеним. Важко запросити інвестора, якщо не буде гарантії того, що буде незалежна судова гілка влади, яка зможе вирішити справедливо будь-який спір, які може виникнути в інвестора, і, звичайно, загалом антикорупційна реформа, але, очевидно, навіть судова, як важливіша для того, щоб гарантувати інвестиції, які буде вкладати японський бізнес. Суттєву фінансову підтримку відчуває Київ із боку Державної інвестиційної агенції Японії «Джайка», яка з 2005-го фінансує важливі соціальні проекти в Україні. Однак після повного провалу минулої влади «Джайка» призупинила капіталовкладення через відсутність гарантій безпеки своїх грошей. Та революція і прихід нової команди повернули компанію в Україну. І сьогодні її віце-президент Кадзухіко Кошикава приймав спікера Андрія Парубія в офісі компанії та запевнив, що найбільший в Україні проект з модернізації Бортницької станції таки буде реалізовано. Фініш робіт – лютий 2024-го. Окрім «Київводоканалу», «Джайка» інвестувала в аеропорт Бориспіль, будує дитячий госпіталь у Вінниці, а ще саме ця компанія допомогла нашій поліції пересісти в новенькі машини. Та нині «Джайка» приділяє найбільше уваги реконструкції бортничів. Від України вимагає лише одного – прозорості. Ми отримали чіткий сигнал від українського парламенту про рішучі зусилля боротися з корупцією і очищати від неї країну. І це дуже важливо для нашої подальшої співпраці. Ми вже виділили на реконструкцію Бортницької станції аерації понад мільярд доларів. Після модернізації вона працюватиме надійно та ефективно, і це надзвичайно важливо для українців. Це найбільший інвестиційний проект, який сьогодні реалізовується в Україні. Але також ми проговорили і наступні програми підтримки України. Рада Європи присвоїла підпалу Інтера найвищий рівень загрози і стежитиме за розслідуванням нападу на телеканал. Про це йдеться на офіційній інтернет-платформі Ради Європи щодо сприяння захисту і безпеки журналістів. На сайті зібрано досьє щодо підпалу Інтера, у якому міститься реакція журналістських організацій, Офісу ОБСЄ зі свободи медіа, а також спікера Генерального секретаря Ради Європи. Всі вони засудили атаку на телеканали, закликали владу провести повне і комплексне розслідування. Втім, поки влада у цій справі не може похвалитися ні затриманими, ні підозрюваними, хоча з моменту підпалу минуло майже півроку. Нагадаю, 4 вересня минулого року 15 невідомих в масках увірвалися в офіс телеканалу «Інтер» в Києві та підпалили його. З будівлі евакуювали майже 30 співробітників. Через пожежу постраждали 7 людей, одну з працівниць госпіталізували.
Вже другий нещасний випадок на карнавалі у Ріо. Впала верхня частина рухомої платформи. Постраждали щонайменше 15 людей. П'ятеро у лікарні, з них двоє у важкому стані. Поліція розслідує причини аварії. Нагадаю, напередодні занесло платформу, на якій танцювали самбо. Вона врізалася в огорожу. Учасники параду, глядачі та журналісти опинилися у пастці між парканом і платформою. Щонайменше 20 людей поранені. За попередньою версією, водій не впорався з керуванням через слизьку дорогу. Попри інциденти, свято триває, фінал карнавалу 1 березня. В ньому візьмуть участь до мільйона учасників і гостей. Організація Об'єднаних Націй назвала голод однією з головних викликів сучасності. Нині в Африці недоїдають 20 мільйонів людей. В країнах Африки і Азії останні десятиріччя стрімко зростає населення, харчів не вистачає. А якщо додається посуха, то виникає гуманітарна катастрофа. Репортаж з Кенії Андрія Гетьмана. Висушена земля, спека і відсутність води. Так виглядає сезон без дощів. Але в останні роки посуха набагато потужніша і принесла голод. Необхідно відвернути катастрофу і врятувати від голоду мільйони людей в Африці. Для цього ООН необхідно негайно зібрати 4,5 мільярди доларів. 20 мільйонів людей у Східній Африці нині не мають їжі. Така ж проблема і на заході Чорного континенту, а також у Південній Америці. У Болівії шамани моляться про дощ. У Кенії віддають перевагу діям. Ось президент країни оголошує надзвичайний стан. Уряд та Червоний Хрест визначили, під загрозою 2 мільйони кенійців. У найбільш постраждалих районах людям роздають харчі та навіть гроші по 100 доларів, щоб і далі могли купити їжу. Без цієї допомоги я не вижила б. Усі гроші вже витрачені на харчі. Тепер я маю надію. Причина голоду полягає у зміні клімату, каже віце-президент Міжнародного Червоного Хреста. Навіть у сезон дощів вологи стало значно менше, тому домашня худоба просто не виживає. Гине і врожай на невеликих присадибних ділянках. Єдина відповідь наступу природи – сучасні зрошувальні системи. У цій частині світу ми розуміємо, зміни клімату реальні, і ми маємо з розумом відповідати на цей виклик. Води ставатиме менше, і ми повинні використовувати сучасні іригаційні системи, щоб не витрачати дарма воду. У проєкті Green Arava в Галані вирощують маїс і вже роздають його. На цьому місці зазвичай тече річка Галана. Однак нині в Кенії посуха, і вона обміліла. За таких погодних умов в країні виник голод. Водночас новітні технології дають можливість отримати великий врожай і врятувати тисячі людей. У далині, де видніється очерет, раніше був берег, але тепер у тій стороні мало що росте. Зелень буяє лише там, де залишилася течія. А ось так виглядає пересохле русло річки. І так скрізь у Африці. Вода – це життя. Відрами воду на поля не наносишся. Завдяки ізраїльським технологіям Green Arava вологу доставляють на кілометри. Хоча нині річка завглибшки по кісточку, але її збирають завдяки дамбі і чітко знають, скільки саме води потрібно доставити під кожну рослину. Мені дзвонять із полів, я відкриваю труби, я уважно стежу за тиском і за тим, скільки води приходить. Врожайність кукурудзи маїсу зросла втричі до 8 тонн з гектара. Нині з ферми Green Arava його роздають тим, хто не має їжі. Про те, що Кенія потребує нових відповідей на виклики природи, зрозумів Джон Матуту, колишній депутат парламенту. Він каже, недоїдання забирає здоров'я і таким чином краде майбутнє у кенійців. Це справжнє золото для Кенії. Ось у моїх руках пакет маїсу. Він рятує життя, адже навіть у 2017-му кенійці помирають від голоду. Для наших людей їжа – ось найкращі ліки. Якщо люди гарно їдять, вони не хворіють. Я давно зрозумів, що ми маємо використовувати кращі технології, і от завдяки Green Arava люди отримують маїс. Статистика Червоного Хреста показує, 40 років тому Кенія експортувала їжу. Нині її не вистачає і доводить імпортувати, зокрема зі США. Одна з причин – населення зросло втричі. Така ж ситуація у багатьох країнах Африки та Азії. Мільйони молодих людей зможуть отримати харчі, якщо вести сільське господарство ефективно і по-сучасному. З Кенії Андрій Гетьман, Володимир Коваленко. Факти. АСІТІВІ. Сніг розтанув і оголив на дорогах безліч ям. Подекуди вони досягають такого розміру, що в них застрягають колеса вантажівок та тролейбусів. Водії лютують, радіють лише працівники шиномонтажу, адже від клієнтів в них відбою немає. 95% українських доріг у непридатному стані. Про це заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян. При тому, що торік відремонтували рекордну за останній час кількість шляхів. Але це лише 1% від потреби. Наші журналісти зібрали загальний матеріал з різних міст про тотальне бездоріжжя в Україні.
центральний бульвар Черкас, півторакілометрова смуга перешкод. Не те, що легковики, тролейбуси просто застрягають у величезних ямах. Низька посадка на нових тролейбусах йде, то можуть, як оце було недавно на днях, сісти на днище. Минулої п'ятниці два десятки тролейбусів зупинилися на бульварі, утворивши затор. Один просто сів, інші не змогли об'їхати. Такі дороги – катастрофа для тролейбусів, каже автор відео Валерій Мироненко. І хоча найбільші вибоїни днями присипали щебенем, це не рятує. Він от їде зараз, штанги ходять по різним сторонам, підвіска відповідно зараз навантажується, особливо коли тролейбус взагалі пасажирами забитий і ще й придачу ці ями. Водії легковиків слів не добирають, намагаються об'їхати цю ділянку десятою дорогою. Їхати там неможливо. Це і танком, мабуть, не можна буде їхати. Для ходової сильно важко. Такі ями, і тим більше постійно тормоза, перша передача. Тобто їхати взагалі невозможно. Підрядник, який виграв тендер на реконструкцію бульвару, розпочав тут ремонт ще восени. За договором до кінця року мав прокласти перший вирівнювальний шар асфальту, але встиг лише здерти старе покриття. Листопад, що початок грудня у нас вже був дождливий і вже погодні умови не дозволені. Ну, взагалі у нас не було такого просвіту. Зараз вирішується питання щодо накладання штрафних санкцій. В Ужгороді дороги схожі на решето. Місцями ями завглибшки 20 сантиметрів, шириною понад метр. Найбільше вибоїн перед світлофорами та на поворотах. Їздимо як п'яні, але правда тверезі по дорогах. Дуже глибокий, дуже псується, починаючи від покришок, закінчуючи ходовою. Це вулиця Підгірна у центрі Ужгорода. Комунальники ще в грудні зняли шар асфальту, а новий не проклали досі. За зиму ями стали велетенськими. У кожному літрі бензину є прописано сума грошей, яка йде на дороги, на які, на превеликий жаль, де ті дороги, за які ми вже гроші свої заплатили. Їх, на жаль, немає. Комунальники засипають ями на основних дорогах холодним асфальтом. Кажуть, як можуть, рятують їх від більшого знищення. Але така латка до першого сильного дощу. Заямковий ремонт в Ужгороді візьмуться у квітні. Гроші у міському бюджеті є. 12 найгірших вулиць планують відновити капітально та чекають тепла, як цього вимагають технології. Зима в нас була досить морозна, і це пошкодило в основному ті ділянки дороги, які не ремонтувались капітально більше 20-30 років. Невтішна картина і на луцьких дорогах. Щойно зійшов сніг, асфальт вкрився глибокими вибоїнами. Не витримали навіть нещодавно відремонтовані шляхи, як от на вулиці Набережній. От на Володимир дорогу зробили вони весною, по-моєму, зараз вона вже все. Вона вже такі ями, що там колеса можна поставляти. Насамперед дорожники засипають глибокі ями, аби зменшити ризики аварійних ситуацій. Проблемних ділянок понад півсотні. До Великодня обіцяють справитися. Заробляємо холодним асфальтобетоном. Це суміш, яка може використовуватися навіть при мінусових температурах. От це тимчасовий аварійний ремонт. А от жителі вулиці Вишківської вже десятки років місять болото. Кілометр дороги тут взагалі без асфальту. І якщо раніше ділянку вносили до переліку тих, що потребують ремонту, то нині її навіть у планах немає. Ірина Цимбал, Світлана Ковбася, Катерина Курбанова. Факти ICTV. Жителі південної частини Ізраїлю спостерігають незвичне явище – міграцію шпаків. Птахи створюють чорні рухомі хмари. Ще 20 років тому в країні були мільйони шпаків, але з невідомих причин ця цифра зменшилася. Краще за все їх видно у місті Беер-Шева, куди птахи прилітають протягом дня. Вони починають групуватися у зграї, підлітаючи дуже близько до людей. Адже Ізраїль розташований на перетині міграційних маршрутів птахів із кількох континентів. Підсумок подій дня о 21:10. Тоді зустрінемося. Гарного вечора.